24 січня 2015-го Олена запам'ятала на все життя. Під масованим артилерійським вогнем опинився цілий житловий квартал Маріуполя. Жінка з 4-річною дочкою тікали з дому. Я Настю в машині закрила подушками, опустила пониже на пол, щоб вона менше всього цього бачила. Тому що були трупи, і машини горіли, і дома горіли. Та повністю вберегти дитячу психіку не вдалося. Я боялась, коли приїхала домой після обстрілу. Думала, що ще раз буде така сильна війна. Їй снились кошмари. Вона просипалась, вона плакала. Вона з часом потихоньку почала забувати. Фонд Рената Ахметова нам, звісно, в цьому дуже сильно допомог. Вони проходили психологічну допомогу. Настя долучилася до конкурсу малюнків серед дітей-учасників програм та проєктів фонду. Образи, відображені у роботах, візьмуть в основу ювілейної поштової марки. Це Ренат Ахметов зі своїм великим серцем. Він допомагає всім людям, які нуждаються в допомозі. Роботи на конкурс надіслали майже 80 дітей з усієї України, більшість з них – переселенці з Донбасу. Малюнок Насті серед 25 найкращих. Щоб показати, що таке допомога, одним знадобилося різноманіття фарб, іншим було достатньо звичайного олівця. Терриконом, понятно, это очень такая донецкая история. Для 10-летнего ребенка и перекресток, этот цветок, вокруг которого жизнь концентрируется. Люди повинні допомагати один одному і триматися разом. Про це малюнок 9-річного хлопчика із Краматорська. А для 11-річної переселенки добро та допомога асоціюються з великим рудим котом, який розкидає квіти над Донецьком. Очень многое было действительно с точки зрения искусства правильно, хорошо решено. Дети это делают, естественно, по наитию, и от того это хорошо и чисто. Приємно вражена дитячими малюнками і психологиня Марина Сорокіна. Основным таким элементом, на который я обратила внимание, это руки, которые поддерживают. Также практически на каждом рисунке дети рисуют себя или предметы на такой очень устойчивой основе. Они осознают опору, они опираются на фонд, они опираются на Рената Ахметова и верят в то, что они не останутся одни. Жюри обрало три найкращі роботи. Їхні автори отримують смартфон, планшет та камеру GoPro. Цінні подарунки чекають ще на 9 призерів. В этом году фонду Рената Ахметова 15 лет. И в честь этой даты мы выпускаем юбилейную марку. Работы прекрасные. И самое главное, что в отличие от работ 2014-2015 года, где было очень много боли, сейчас все-таки основной лейтмотив – это свет, это радость и это надежда. Роботу над маркою художниця Дар'я Скорупська-Кандинська продовжить під час вебінару, на який запросять і призерів конкурсу. Ольга Коваленко, Оксана Корчма, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».